Українські оборонці вже 90 разів від початку цієї доби вступали у бій з російськими загарбниками. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Найгарячіше було на Курахівському відтинку. Там ворог атакував позиції сил оборони зо два десятки разів. Також не припиняють росіяни тиску на Покровському напрямку. Йдуть в атаки на Торецькому, Курахівському, Сіверському та Куп'янському відтинках фронту. І про оперативну ситуацію на напрямку часів Яр-Торецьк говоритиму далі з Анастасією Бобовніковою, речницею оперативно-тактичного угруповання «Луганськ». Вітаю вас, пані Анастасія. Доброго дня. Доброго дня вам. Будь ласка, що стосується зони відповідальності ОТУ «Луганськ», ну, увага точно, передусім останні дні прикута до Торецька, де ворог має просування через тотальне руйнування міста, наскільки я розумію, шквальним просто артилерійським вогнем. Що нашим бійцям вдається стримувати противника, ви повідомляли? Що бої йдуть буквально за кожен під'їзд, ви теж, здається, повідомили. Хочу запитати, яка ситуація в Торецьку зараз? Ситуація в Торецьку складна, м'яко кажучи. На жаль, противнику вдалося захопити сусідні вулиці з вулицею Центральною, де вони просувалися до того. Це їм вдалося, випаливши та зруйнувавши буквально усі будинки та укриття на цих вулицях. В тому числі і для противника, тобто їм теж не буде укриватися де. Але командування росіян з втратами особового складу ніяк не рахується. Вони просто випалюють місто і далі штурмують малими групами тактику, про яку ми вже згадували. Ви ще напередодні в ефірі марафону, здається, говорили, що наші захисники якраз на той момент стримували ворога на вулиці Центральній і що ситуація змінювалася щогодини. А яка там зараз ситуація? Ворог зрівнявся з землею? Так, в Торецьку не залишилося жодного зцілілого будинку. Наразі наші захисники стримують наступ, але ворог напирає більшими силами. Вони також поповнюють живу силу на передових своїх позиціях і постійно-постійно штурмують наших оборонців. Прошу, вибачте. І, на жаль, можна сказати, що ця тактика показує себе ефективно. От що хотів запитати, які ворожі підрозділи беруть участь у спробі оцій наступу на місто? Це мобілізовані чи це професійні вояки? Ви от сьогодні повідомляли, що протягом минулої доби втрати ворога склали 185 осіб і 41 із техніки, до речі. Тож кого от втрачає ворог насамперед? Так званих оцих мобіків, умовно, в лапках, чи професійних вояків? Насамперед проти нас стоять кадрові війська російської армії, і вони укомплектовані контрактниками. Це люди, які добровільно підписали контракт і в один кінець самосвідомо прийшли нищити Україну, але скажу, що нічого хорошого вони тут не знайдуть. Але це переважно контрактники. Безумовно. На всіх ділянках фронту ворог має, це відомо, постійно нам про це розказують, має перевагу в використанні фронтової авіації, зокрема скидає КАБи. Чи використовують ці засоби у зоні відповідальності ОТУ «Луганськ»? Так, звісно, КАБи стали основним засобом терору для росіян. Вони все активніше використовують авіацію. На минулої доби це було 9 авіаударів в нашій зоні відповідальності. І захистом від цього є українське ППО. Однак нещодавно президент Зеленський зазначив, що нам потрібно більше ППО для того, щоб повністю захистити українські землі. Але наразі ми дуже сильно страждаємо від цих авіаударів. Ще за вашою інформацією, в Турецьку залишалися, принаймні напередодні, близько 1000 цивільних. Чи відомо щось зараз про їхню долю? Наскільки
Наскільки я знаю, що там досі залишаються цивільні, десь приблизно така ж кількість, як і була озвучена. Однак скажу, що залишатися в місті вкрай небезпечно. Росіяни, як ми вже говорили, стирають вулиці, і евакуація вкрай утруднена. Тому що ворог не просто використовує артилерію, він ще використовує FPV, як по цивільних автомобілях, так і по військових, зовсім не розбираючи, де там цивільні, де військові. Вони намагаються знищувати всі автівки, тому дуже-дуже складно вирватися з міста. Ну і попрошу вас, принагідно, розкажіть, будь ласка, про загальну ситуацію у решті зони відповідальності оперативно-тактичного угруповання «Луганськ». Які ділянки зараз найважчі, окрім Торецька? Також бої ведуться біля Нью-Йорка. Там ворог теж штурмує наші позиції. Однак наші підрозділи, там знаходяться сильні підрозділи української армії. І вони, як і на інших напрямках, стримують ворога. Також, проте, нещодавно ворог використав на нашій ділянці, в нашій зоні відповідальності, ТОС – це важка вогнеметна система. Наскільки ми знаємо, подібних систем у росіян є багато. І я також хочу нагадати, що це зброя, яка заборонена правилами ведення війни. Щодо ситуації в Часовому Ярі, яка вона зараз? Чи змінилася останніми днями? Чи продовжує ворог штурми малими групами, як він це робив раніше? Так, штурми продовжуються, але на цей момент ми бачимо певне зниження динаміки цих штурмів. Ситуація трішки стабілізувалася, хоча все одно залишається складною. Проте ми вважаємо, що це затишшя перед бурею. І ворог не полишатиме на цьому напрямку спроб прорвати нашу оборону. Пані Анастасія, я вам дуже дякую за розмову, за вашу роботу, вам і вашим побратимам. Це Анастасія Бобовнікова, речниця оперативно-тактичного угруповання «Луганськ», була у нас на зв'язку. Дякую вам. Дякую вам. На все добре.